Цікавитися японською культурою. Професійний театрознавець Марися Нікітюк розкриє усі таємниці театрів «Но» та «Кабукі». Традиційний театр Японії – минуле та сучасність. Подібні до жінок, вони грають чоловічі жіночі ролі. І знову ж таки, від проституції ніхто не відмовлявся. Лекції та події. Якщо раніше якби гомосексуалізм більше був притаманний аристократичним колом, то тут якби понеслась, що називається. У суботу о 21:30.